Телеканал КРТ представляє. Доброго дня, мене звуть Русланом, я місіонер, тобто проповідник. Простіше кажучи, мене можна хлібом не годувати, дай поговорити на цікаву тему. І от на ряд цікавих тем пропоную вам поговорити сьогодні. Останнім часом, на жаль, навіть в православному середовищі, серед православних християн все частіше виникають якісь такі побоювання з приводу того, що є певні якісь там ознаки кінця світу. Під кінцем світу ми все частіше розуміємо якусь от власну смерть, якісь припинення от такого існування, зникнення всього, і нас в тому числі. От, але, до речі, на відміну від перших християн, котрі, як пишуть історики перших століть, навпаки, чекали цього моменту і з радістю його чекали. Про кінець світу як радісний момент писав уже апостол Павло. У нього є така згадка в посланні до фесалонікійців, коли він говорить про те, що Христос і день, коли Він прийде, це наша надія. Скажіть, можна би було таке запитання, тому що от в молодіжному навіть середовищі, серед молоді, яка живе у нас, у Карпатах, виникають такі часто, навіть на молодіжках, виникають такі теми. Ну от, якщо ми очікуємо, якщо вся наша історія йде до такого логічного, креативного завершення, то навіщо це все участь наша у цих паспортизаціях нових, у цих електронних звітах кудись в Європу? Навіщо нам знову робити нову систему цих ідентифікацій громадян? Може, нам варто розглянути якусь національну модель, яка не допустить у цих глобалістичних таких впливів на наше очікування кінця світу? Щодо глобалізації, то ні в переданні, ні в Біблії нічого не говориться. Так? Тобто мова йде про те, що якщо ми згадаємо одну із найцікавіших книг Старого Заповіту, книгу Іова, це, скоріш за все, найдавніша книга Біблії, і, ймовірно, вона написана швидше, ніж книги Мойсея, тому що там жодної згадки про Єрусалим, про закон. От. І якщо ми згадаємо, з яким запитанням прийшов лукавий до Бога, а це запитання дійсно страшне для будь-якої людини, хоч зі скільки-небудь релігійним мисленням. Тобто він приходить і каже: от бачиш, тебе ніхто не поважає, твого закону ніхто не виконує. Господь каже: ти бачив мого вірного слугу Іова? На що лукавий запитує: а даром лі благочестив Іов? Тобто, чи даремно він тебе любить? Знаєте, є такий от аргумент за існування Бога, він називається антропологічний, що протягом всієї історії людина чомусь шукає Бога. Не було жодної форми цивілізації, де не було б хоча б якоїсь примітивної форми релігії. Завжди. Протягом всієї історії людство не заспокоюється у своєму цьому пошуку. Тому не може бути така колосальна енергія людства, спрямована в нікуди. Так, людина шукає Бога, але шукає в якості кого? От в якості того, кого можна любити, хто тобі дорогий, чи в якості генератора гуманітарної допомоги? Тобто до когось такого, до котрого можна звернутися, коли тобі щось потрібно. І от те, що лукавий запитує, чи даремно благочестивий Іов, оце і є породженням от такого відношення до Бога. Тобто, коли він нам потрібен в якості того, хто нам щось може дати. І це говорить про те, що лукавий не вміє любити. Йому знайомість, стосунки тільки я тобі, ти мені. Знаєте, є навіть в Жуковського така поема «Громобой» з такими рядками: «Забудь о Богі, мені служи, мої вірні награди». Тобто лукавий звертається до людини і каже: для чого тобі Бог, що він тобі дав? Ти багатий, ти заможний, ти успішний, а я дам. Тобто це ринкові відносини. Він намагається нас купити. І тому проблема не в способах, як за нами будуть стежити. Проблема не в глобалізації. Проблема в тому, що лукавому не потрібні випадкові жертви. Він намагається на себе переключити ту любов, котру ми повинні адресувати Богу. От. І саме тому його приспішником, його адептом, скажімо так, тим, хто наближає кінець світу, є не той, в кого є електронний паспорт, і не той, в кого є банківська карта чи індивідуальний податковий номер, так? А той, про котрого писав Тарас Шевченко: за шмат гнилої ковбаси у вас хоч матір попросити, от дасте. Тобто той, для котрого його комфорт
його споживання, його власне от сьогоднішнє задоволення от має найбільше значення. І все. Він не прийде для того, щоб нас до чогось примушувати. Він прийде і скаже: ви вірили в Бога, ви воювали, а я припиню війни. Ви вірили в Бога і були голодні, я вас нагодую. І от кожен, хто готовий задля задоволення от якихось власних своїх от таких от пристрастей, от, оце проблема. От на тому вже тавро. Де ця істина, питання, і от що робити тим, хто не вірить, але живе, ну, більш-менш благочестиво? Що робити? Ну, не знаю. Напевно, це швидше запитання до нас, як до місіонерів, що ми повинні катехізувати. Да? Ми повинні виконувати слова Христа, ідіть і хрестіть всі народи. Тобто ми повинні проповідувати всім народам для того, щоб вони знали і розуміли, що означають слова Христа, що наблизився день. Що означають слова апостола Павла про те, що закінчується ніч і день близько. Тобто день пришестя Христа. Тобто це вимагає швидше від нас таких от місіонерських зусиль, щоб донести от ту от правду. Навіть поділюся з вами от такою думкою. Наше церковне коло богослужінь збудовано так, що, по суті, в нас неділя є восьмим днем. Ми звикли про те, що сьомий день, він останній. А от церква сприймає неділю, сьомий день, власне, як день восьмий. Чому восьмий? Тому що, ну, ми знаємо так, що Господь творив світ шість днів, на сьомий відпочив. А чому? От невже він втомився от там від трудів і думає, ну от хоч день. Ні. Це через те, що він в шостий день створив собі помічника, людину. Тому на сьомий він ніби каже людині: от бери далі ти. Людина створена як співробітник Бога. Як його, якщо хочете, як сотворець. От так. Тобто ми в цьому світі не просто так, от, щоб жити для себе. Ми в цьому світі для того, щоб змінювати його, щоб його переображувати. Тобто наші християнські якісь добродіяння, наша милостиня, наша увага, наша любов, вони мають змінювати цей світ. І от, на жаль, коли ми сьогодні, а часто сьогодні навіть говорять філософи, футурологи, політологи про те, що ми знаходимося і живемо в постхристиянському світі. Не так давно навіть Папа Римський заявив про те, що сьогодні Європа втратила своє християнське обличчя. І про що це говорить? Якщо це світ постхристиянський, це означає, що в ньому, от, власне, оцих добродіянь нема. Тобто він починає жити тільки для власного споживання. Він, тобто людина перестає здійснювати своє призначення. Те, до чого вона покликала. Тобто ви маєте на увазі, на відповідь моїй колезі, що наша співпраця може віддалити кінець світу в часових межах, але наблизити його в контексті нашого призначення, так? Так, тобто, якщо, власне, наші гріхи наближають кінець світу, а наше християнське життя, навпаки, віддаляє. Скажіть, будь ласка, а чи якщо ми зараз живемо вже в постхристиянському світі, чи не є це саме те, що вже той кінець світу вже почався, якщо немає більш християнських цінностей, чи як взагалі розпізнати, що таке кінець світу, які ознаки мають бути? Дійсно, кінець світу, напевно, розпочався ще в момент гріхопадіння в раю. От з того часу він вже, цей час, він вже триває. Тобто ми з вами вже живемо от цей час. Що стосується ознак, про них сам Христос говорив, що ось повстануть лже-христи, лже-месії. Прийдуть, скажуть: ось Христос, ось Месія. І це дійсно достатньо важливо, хоча б з тієї точки зору, що ті, до кого він прийшов, народ обраний, вони його не прийняли в якості Месії. Єврейський народ до цих пір чекає свого Месію. От. І вже не раз вони заявляли про те, що знайшли, але, на жаль, ті, кого вони знаходили і кого вони вважали месіями, не виконали свого призначення. Тобто вони не змогли відновити царство ізраїльське в політичному сенсі, як державу. От. Але все ж таки з Апокаліпсису, з Біблії, з священного передання ми знаємо, що вони все ж таки свого месію, політичного месію, котрий прийде виконати цілком мирську ціль – відновити царство. Тобто якщо Христос закликає людину до духовного життя,
закликає жити небесними категоріями, то лжехристос, слово «анти» означає по-грецьки «замість». Тобто антихрист – це той, хто замість Христа. Він буде дуже схожий. Він також буде вдавати любов до людини. Він також буде говорити про християнські цінності. Він буде творити чудеса. Але от справа в тому, що він саме буде замість. Тобто це все звучати буде красиво, але буде підміна сутності. Ми не так давно були свідками, ще моє покоління навіть вже може пам'ятати, коли в 93-му році тут в Києві якої популярності набуло Біле братство. Його очільниця Марія Девіх заявила, що вона Христос, котрий вже прийшов. От ознака, так? Ще однією ознакою є те, що будуть війни. Війни, катастрофи, голод. Людство собі по-різному намагалося вже і не раз уявити кінець світу. В якості воїн, там, наприклад, з застосуванням ядерної зброї, там, чи попадання по землі метеорита, чи комети, чи якоїсь чуми, якоїсь пандемії, якогось вірусу. Навіть ми з вами вже можемо пам'ятати, що у 2012 році, коли телебачення і засоби масової інформації розіграли істерію з тим, що закінчився календар Майя, але я зараз собі пригадую, що в мене в селі, дійсно, в моєму рідному селі, дійсно були в магазині зметені всі консерви. Це спрацювало. Але насправді ні, нічого такого винаходити не треба. Те, що може знищити цей світ, воно вже в нас. Це наша злоба. А скажіть, будь ласка, якщо у церкві розуміють таку загрозу, що, як ви казали, що взагалі найперша проблема – це те, що зле, зло – те зло, яке є серед нас. І загроза йде від того, від якоїсь, як зараз кажуть, то фейкова інформація якась. Бо, як я розумію, все зараз може зробитися тільки через там, засоби масової інформації, наприклад. А може церкві потрібно якось розмовляти більш сучасною мовою, наприклад, із тієї ж молоді, бо ми бачимо навіть там у соціальних мережах, наприклад, багато взагалі антихристианських постів, якісь там висміювання релігії. Та може церкві треба також якось, не тотальну якусь дігіталізацію, але все ж таки спробувати бути більше саме через медіа, саме через соціальні мережі, особливо якщо ми кажемо про молодь, бо ми всі бачимо зараз багато відео, наприклад, те, що вже діти творять, в які щось неможливе, бо просто відрицаючи всі якісь християнські заповіді. Я з вами погоджуся. Дійсно, в якомусь плані можна сказати, що місіонерська лінь церкви також наближає кінець світу. По тій простій причині, що, на жаль, сьогодні, особливо православні церкви, на відміну від, наприклад, протестантських деномінацій, місія не поставлена. Але ми намагаємося. І, зокрема, те, що ми сьогодні тут з вами зібралися, це, напевно, також є одною з тих ознак, що церква намагається шукати шлях, як достукатись до сучасної людини, до сучасної молодої людини, до сучасного інтелігента, якою мовою говорити, на які теми. Так, ми намагаємося, не все в нас виходить, але ми пробуємо. Чи можна вважати, що майже кожне століття людство стикається з демоверсією кінця світу? Враховуючи, що, грубо кажучи, приходить там людина, така, зараз я ваші всі проблеми порішаю, і все буде класно. Ось, і так було минулого століття, і так, скажімо так, постійно, все починається от з нового століття, постійно якісь от такі движухи. Чи можна сказати, що ми так переживаємо? Я дійсно з вами погоджуся, тому що історія знала не одного вождя, котрий обіцяв, що ось зараз повбиваємо всіх, хто нам заважає, а потім засядемо бенкетувати в новому світі. Історія ХХ століття породила дуже і дуже багато таких от вождів. Такий був в історії нашої країни Ленін. Таким же ж був і той, хто породив коричневу чуму, маю на увазі Гітлера. Так, дійсно, траплялося і таке. Але, власне, те, що ми знаємо з Євангелія, з Апокаліпсису, і має бути для нас пересторогою перед тим, щоб ми не довіряли тому,
хто обіцяє нам земний рай, хто каже, що знає рецепт всепланетарного щастя. І от для цього щастя треба тільки, повоювати трішечки з тими, хто нам заважає, поспалювати єретиків, обмежити в правах тих, хто з нами не згоден. Те, що ми знаємо про Антихриста, має нас від цього застерігати. Що той, хто гладко, той, хто м'яко стелить, зазвичай на тій соломі жорстко спати. От ви ще сказали на рахунок того, що потрібно поширювати в медіа, якби і віру, і християнство, і так далі. А що тоді стосовно людей, які якби ізначально скептично дуже налаштовані до людей, які віруючі? Ну, наприклад, є нормальна людина, є християнин. От, це правда, так на суділі. Ось. І що тоді робити? Який має бути тоді правильний цей образ християнина? Тобто, якщо людина отак от ходить з тугою, о, це християнин, його зразу видно. Як тільки людина, як я з довгими ногтями чи там з червоною помадою прийде, ти що, ти себе смієш називати християнином? За такими ми не підемо до Бога і так далі. Як тоді? Плюс ще людині може бути взагалі не цікаво життя християнське і так далі. Да, ми живемо в цьому, ми знаємо, як воно існує, ми знаємо, що є там плюси-мінуси, а от людей є стереотип, допустим. І все, і по ньому йдуть. Немає інших варіантів, що можуть бути якісь помилки і так далі. Як правильно подати себе християнину? Що взагалі робити? Як? Хорошо, місіонерити. Який тоді має бути образ людини? Знаєте, скажу так, коли я говорю про те, що ми маємо бути присутні в медіа, то маю на увазі, що ми маємо в першу чергу вести діалог. В історії церкви, на жаль, є один неосмислений момент. Я часто навіть від священників чую, ось у нас була Свята Русь до 17-го року. А потім прийшли більшовики і почали і мирян, і священників, і єпископів стріляти тисячами. І от часто доводиться, знаєте, таке якесь нерозуміння зустрічати, от як от так могло бути, що ніби от ми будували от православну християнську країну, і тут раптом і зовсім протилежно. А от справа в тому, що, на жаль, тоді церква була одержавленою, тобто церква стала механізмом держави, одним із гвинтиків механізму держави. І от, на жаль, тоді, коли церква наполягає, на жаль, тоді, коли церква каже, що всі повинні жити от суто так, от, оце нав'язування. На жаль, є певні бажання в церкві. От, всіх одягнути в спідниці, в білі платочки і загнати в храми. Так не буде. З кожною людиною треба вміти розмовляти її мовою. І до кожного знайти ключик. До будь-якої аудиторії. Знаєте, є глобальне питання, котре важливе для кожної людини. Це питання нашої смерті. Воно завжди лякало людину. І буде лякати, тому що ми створені безсмертними, ми задумувались безсмертними. Смерть – це не те, що повинно було спіткати людину. Але, на жаль, це з'явилося в нашому житті. От. І людина і в собі помічає, і часто помічає, що вона вже вмирає. Що в неї не складається якось будувати сім'ю, що в неї не складається будувати стосунки. Що в неї є в цьому житті проблеми. І от на основі цього ми маємо з людиною розмовляти, виходячи з того, що її турбує. Питання в людини завжди є. Дивіться, наскільки мені відомо, мене подруга вчилася в школі в Польщі, і в них в школах перед тим, як починати якісь заняття, в них все починається з молитви. І в них плюс, здається, є один з предметів, який якраз розповідає про, я так розумію, католицтво чи ще щось. І вона, наприклад, до цього ставилась дуже скептично. Чи правильно так вводити в навчання до дітей от такі предмети, це раз. А друге, наприклад, ще те, що я знаю, я можу помилятися, але в Греції грек, він не може отримати громадянство Греції, якщо він не православний.
І чи правильно так? Чи це не є теж якимось, в якійсь мірі нав'язуванням, що ти маєш бути таким, а інакше в тебе не буде громадянства? Типу, що ти тут робиш? А я хотів трошки додати, бо, наприклад, у Німеччині, навіть це я сам знаю, коли я був в німецькій школі, то на уроки релігії ти можеш відвідувати, якщо ти католик, це для тебе один урок, якщо ти протестант, наприклад, є інше. Тобто там і навіть вибір, нема такого, що, наприклад. І взагалі, я знаю, що я не пам'ятаю, якої то віри був хлопець, але він не відвідував жодного, бо в нього була інша віра. Тому той вибір у Європі взагалі то є. Це так, як уточнення невеличке. Знаєте, відповідаючи на ваше запитання, скажу, що, напевно, як людина, яка мріє про священство, я би мав скоріше виступати за такий от польський шлях, коли всі, чи грецький. Так? Тобто, коли всім в школі помолились і без вибору. Але, на жаль, знову ж таки кажу, що мене це до певної міри лякає. Тому що ми мали такий досвід до 17-го року, до революції. Ми мали такий досвід в Російській імперії. Чим закінчилося, знаємо. Власне, десь можна сказати, що та проблема, яку ми сьогодні спостерігаємо в храмах, а саме, що нема підлітків. Тобто у нас сьогодні присутні або діти, отак от, там рочків до 10, коли батьки заставляють, примушують. Або вже люди, котрим за 30, тобто, котрі вже прийшли через власний вибір в храм. А от десь от категорії з 12 і, умовно кажучи, 25-30 ми не маємо. Чому? І це однією з причин може бути те, що приводять. От просто приводять, коли це не вибір дитини, коли це не вибір внутрішній стан. Звичайно, батьки повинні вчити, але повинні це робити з любов'ю і пояснюючи. Тому що інакше просто дитина потім не прийде в храм через те, що її примушували. Бог від нас чекає любові. Він каже, от стою і стукаю. Хто відкриє, до того війду. Тобто, хто відкриє двері серця, можемо перефразувати. А любити не можна примусити. Ні батьків, ні Бога, ні країну, нікого. Ні рідних, ні друзів, нікого. Тому мені здається, що це все ж таки трагічний досвід. Можемо зробити висновок про те, що ані боятися кінця світу не варто, тому що якщо це для нас зустріч з Христом, зустріч з тим, кого ми любимо, зустріч з тим, кого ми шукаємо, то навпаки ми мали би чекати цієї зустрічі. Не варто боятися і кодів, чи чіпів, чи банківських карт, тому що лукавому йому не цікаво нас примусити. Він чекає до нас тієї любові, яку ми маємо адресувати Богу. Але разом з тим, жити ми маємо відповідально, розуміючи нашу відповідальність за наше життя і розуміючи свою відповідальність перед світом, перед Богом.